Всім привіт! В ефірі рубрика про найуспішніших особистостей. І напередодні Нового року та різдвяних свят я підготувала для вас підсумкову програму. Сьогодні ми з вами проведемо час у компанії спогадів, гарного настрою та програми «Твій фактор успіху» разом із Софією Аліфановою. Поїхали! І хочу спочатку сказати, що моя рубрика дебютувала саме цього року. І вперше я відкрила для вас історію львів'янина, який, уявіть, підкорив Еверест. Такі історії надихають мене не зупинятися та завжди йти до своєї мети. Які відчуття були на вершині Евересту? На вершині Евересту вас переповнюють найбільш емоційні відчуття, які ви колись могли би собі представити тільки. Ви на вершині світу, ви дивитесь на всі ті гори, які нижчі 8 тисяч, ви дивитесь на людей, які поруч з вами, так само отримують неймовірний емоційний підйом. Також цього року до нас на програму завітали багато музикантів, перший із яких Олександр Божик. Він подарував для глядачів дуже цікаву розмову, а ще музику на чарівній скрипці. Давайте подивимось, як це було. Якими особистими якостями повинен володіти музикант? Я думаю, що окрім того, що музикант повинен бути великим професіоналом, я вважаю, що він повинен володіти такою якостю, як харизма. Заграйте нам якусь свою улюблену мелодію. Якщо ми вже почали говорити про музикантів, то неможливо не згадати про відому українську співачку Ірину Федишин. Як сьогодні пам'ятається, був літній день, коли ми у самому центрі Львова поринули у дуже цікаву розмову. Відкрию таємницю. Це моя улюблена програма. Ти пригадай, як все розпочиналось. Ти пригадай, як ніжно цілував. Ким ви мріяли стати у дитинстві? Привіт, привіт усім, хто нас зараз дивиться. В дитинстві я мріяла стати співачкою. Але це не була така насправді якась фанатична мрія, так? Мені дуже подобалося просто співати, я ходила на гуртки різні, їздила на фестивалі. Але я щаслива, що я зараз займаюся улюбленою справою і мені вдалося це з дитинства перенести у доросле життя. І знову музиканти. Перші кілька слів про лідера гурту «Шосте чуття» Михайла Бучковського. Це був теплий осінній день та приємна зустріч на площі Ринок. Ви брали участь у проєкті «Українська пісня». Навіщо музикантам приймати участь у талант-шоу? Один з таких, який був недавно, літом, це на арені Львів, він завжди нам запам'ятовується вже. Поспіль другий рік підряд ми приймаємо участь у проєкті «Українська пісня». Це круті емоції, коли ти бачиш велику сцену, тисячі людей співають разом з твоєю піснею. Це просто мурашки, які надовго запам'ятовують. Дай мені руку, полетимо туди. А на завершення розповіді про музикантів кілька слів про одну з останніх випусків цього року – Іван Остапович та його колега Тарас Демко. Хочу також пригадати цей момент. Музика.
розкажіть, коли ви зрозуміли, що хотіли стати професійним диригентом? Я хотів насправді з дитинства, з раннього дитинства, але я, як завжди, як всі музиканти, почав займатися з музичної школи. І вже в музичній школі у мене були такі перші навики диригування шкільним оркестром. Це коли мої друзі грали в оркестрі, а я диригував. Хоча в інших творах я теж грав в оркестрі. І мені це хотілося з самого дитинства, оскільки диригенти охоплюють, бо що один інструмент – це доволі мало звуку, грубо кажучи. Яку музику ви слухаєте, окрім класичної? Крім класики, я люблю класику, а також важкий метал. Я, напевно, трохи скучний, тому що я слухаю тільки класичну музику. До речі, «Фактор успіху» – це не єдина рубрика, ведучою якої я була. Також я долучилася до рубрики «Інфобум» та зазирнула за лаштунки крутого фестивалю «Краси та таланту». Адже минулого року я також була на місці конкурсантів. До цього дня кожен учасник підготувалися дуже серйозно. Вони підбирали тематичні костюми, готували номери таланту, підготували яскраві зачіски та запрошення для своїх друзів та родичів. Розкажіть, чим відрізняється дорослий конкурс від дитячого конкурсу краси? Ну, я думаю, в дитячому конкурсі краси, принаймні для журі, набагато більші виклики. Не хотілося б мені потім мати відповідальність, якщо я когось журитиму нечесно. Цього року нам разом довелося із Іриною Климович записати аж дві програми. Ми помінялися місцями аж двічі. І перше вона була гостем моєї програми, а потім я її. Скажу чесно, ці дві програми вдалися на відмінно. І я радію, що ми разом провели так класний час. Ким ми мріяли стати у дитинстві? Мріяти я почала досить рано. Завжди себе уявляла якоюсь акторкою. Мені дуже подобалось перевтілюватися, змінювати образи. А в такому віці десь як ти, ну, можливо, трішки молодше, там 9 років, я завжди біля телевізора дивилася новини і переписувала всі новини в зошит. А далі знову повернемось до програми «Твій фактор успіху». І також серед гостей моєї програми були класні письменники, такі як Галина Вдовиченко, Жак Жаб'є, Дара Корній. А цей книжковий бум доповнив мій візит на форум видавців. Тому давайте скоріш дивитися. На форум завітала письменниця, яка була гостем нашої рубрики, і це Галина Вдовиченко. На форумі вона представляє свою програму під назвою «Романтична література у світі глобальних змін». Доброго дня, розкажіть про книгу, яку ви презентували на форумі. На цьому форумі я презентуватиму книгу для дорослих. Це роман найважливіше наприкінці. Роман про стосунки дорослих людей, чоловіка і жінки. Але водночас він вийшов у видавництві «Старого Лева». Це лірика. Це філософсько-духовно-філософського напряму. Я презентую книгу «Коло». Це неймовірна, мені тяжко говорити за своє, але скажу, це найкраща лірика, яку взагалі можете на цьому форумі знайти. А можливо, так і вже і в Україні зараз класично так не пишуть. І перед вами ще книга «Тіло», повна назва «Тіло» або «Благовіст любові». Мої випуски були дуже круті, адже цього року до мене завітали дуже класні та успішні особистості. У цьому ви могли переконатися, коли подивилися цей випуск. І я вам відкрила навіть не повний список програм. Слідкуйте за нашими програмами, адже ви також можете стати нашим гостем. А на
завершення я хочу привітати кожного з вас з прийдешніми святами. Нехай ваші сім'ї будуть мир та злагода. Будьте щасливими, веселими та творчими. Завжди будьте відкритими до нових знань. Нагадую, що з вами була ведуча рубрики «Твій фактор успіху» Софія Аліфанова. Зустрінемося у новому 2020 році.